Сім'я Бабенко вже більше 30 років творчо розвивається. Наталія розписує зерном писанки та створює картини. Віталій, у свою чергу, робить витвори мистецтва з дерева. Завжди заздрила тим людям, які, ну можна сказати, від народження мають хист, здобувають якусь освіту спеціальну. Але так сталося в житті, що хобі стало нашою роботою. Свого часу подружжя об'їздило всю Україну, презентуючи свою творчість. Вони брали участь у всіх можливих фестивалях та конкурсах, проводили різноманітні майстер-класи, знайомились з іншими майстрами, з якими і досі підтримують зв'язок. А роботи майстрів розлетілись по всьому світу. Близько 500-600 робіт, мабуть, поїхали до Америки. Була місія тут у нас церков Америки, і вони брали з собою, люди приїжджали, забирали, їм дуже це подобалось. Наталія створює з зерна картини та писанки. Творчість не має меж. Її авторська зернова техніка розпису яєць є першою в світі. Тож популярність майстриня здобула швидко. Зараз шукає нові техніки, пробує розписувати нитками. Віталій займається різьбою по дереву. В його колекції є козаки, кухолі, матрьошки, ложки та багато іншого. Окрім цього, чоловік вирізає на кісточках авокадо. Його полюбляємо, беремо, їмо, а кісточки залишаються. Вони спочатку дуже м'якенькі. І щоб їх вирізати, треба майже скальпель, такі дуже тоненькі інструменти, щоб вирізати її. От. І дуже-дуже обережно вирізаєш там обличчя, якесь фігурку, все. А потім вона лежить десь півроку і всихає. І коли вона вже всихає, вона тверди, як камінь, виходить. У творчого подружжя ідей вистачає, і бабенки натхненно продовжують їх втілювати. А ще створюють сувеніри, головна тематика яких – Запоріжжя та козацтво. Навіть пандемія та локдауни не стали на заваді улюбленій справі. Зупинятися не планують. Кажуть, шукатимуть нові способи нести свою творчість у маси.